11-місячний Єгор із Київщини потребує термінової допомоги. У хлопчика діагностували рідкісну генетичну хворобу – спінальна м'язова атрофія другого типу. Лікування дороге, без допомоги небайдужих родині не впоратися. Те, що з їхнім єдиним сином Єгором не все гаразд, родина Кудрявських запідозрила, щойно він народився. У хлопчика постійно тремтіли руки, а невдовзі побоювання батьків підтвердили лікарі. Коли вже на йому Єгор було 8 місяців, ми з дружиною вже почали помічати, що в Єгора відсутній опор на ніжки. Коли звернулися в клініку Ахмадет, то лікар нам повідомив, що можливо у нашого сина буде діагноз, не буде, а спостерігається діагноз спінальна м'язова атрофія. Це був шок. Це такий генетичний дефект, через який у людини поступово відмовляють м'язи. Діти перестають ходити, сидіти, переворачуватися, після цього навіть рухатися. І все зводиться до того, що мишці гортані перестають працювати. Це зонд вводиться, і грудна клітка западає, і вже після цього смерть. Нині Єгор з мамою вимушено переїхали до Польщі. Там лікарі надають підтримувальну терапію. В Україні ж цю недугу взагалі не лікують. На сьогоднішній день вже в світі зареєстровано 3 лікарських засоби, які можна призначати для лікування даного захворювання. Особливо препарати генної терапії, які на сьогоднішній день в Україні не зареєстровані. Вони є надвисоковартісні, звичайно. Але все ж таки вони є ефективними. Єдине місце, де зараз лікують таку хворобу – Сполучені Штати. Аби поставити на ноги маленького Єгора, потрібно зробити лише один укол. Але ціна ін'єкції захмарна. Нам клініка прислала рахунок – це 2 мільйони 300 тисяч доларів. Без підтримки ми не зберемо ці кошти і нам просто нікуди діватися, просимо допомоги у всіх небайдужих. Якщо ми опустимо руки, то ми розуміємо, що майбутнього сина немає. Тож боротися з недугою сім'я Єгора не припиняє. Вірить, що їхній син нарешті одужає і разом з іншими дітками на власних ніжках згодом піде до дитсадка. Тарас Пилипець, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер. Допомогти Єгорові може кожен. Реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».